Я нагадую, що це мені фізло не бюн, пані Олена. Сьогодні ролик в Тіктоці і в Інстаграмі, в Телеграмі, де росіяни знімають вивіски там Авдіївка, міняють його на Авдіївка, Запорожє, таке. Тобто вони, його там питає гедотне московицьке морда, а й там ще багато, він каже, багато. Тобто російська пропаганда впряму натякає на те, що вони будуть окуповувати міста. Ну, ви зрозуміли. Я вас питаю, чи вдасться цей план у росіян покупати пізні? Ну, це ж не секрет, що вони, у них цель стоїть окупувати всю Донецьку область. Ну, да. Запорізьку, да. Да. Херсонську знову, да. Ну і що, вдасться в них це? Давайте Донецьку область окупують російські війська, всю Донецьку область. Первая карта говорит нет. У них на сегодняшний момент нету такой возможности. Видите, у них, ну, несмотря опять же, да, давайте на то, что у них силы больше, чем у наших. Да. Но возможностей у них меньше. Разрушать, к сожалению, будут. Видите, поэтому они, им надо что? Им нужна война, подвесить войну, им нужна война в долгую, поняли? Да. Поки ми зараз сказали, зараз повернемося до міст, до їхніх планів, але в Екатеринбурзі розпочався суд над американським журналістом Еваном Гершковичем. Це якісь такі показові суди, знаєте, із розряду холодної війни, типу там американці, давайте так. Це показуха, його посадять чи його звільнять, і він від'їде в Америку, буде жити спокійно, радісно, і цей журналіст. Показовують, так, да, ну, розігрують, да, дійсно якесь, театр нам показує. Реально, реально можуть наказати, так, да, тут йде ограничення. Можуть. Угу. Ну таке. Поїхали, давай питаємо, що буде з Запоріжжям? От люди питають, що буде з Запоріжжям? Чи буде, время. Да, чи буде він окупований взагалі от найближчий час? Запоріжжя. Ну люди ж питають, ну я окупація не знаю. Окупація Запоріжжя. Окупація Запоріжжя буде? Ну ні. Ну ні. Карти говорять, ні. Я взагалі не уявляю, це таке, це настільки потужне, сильне місто українське, це нереально. К сожалению, смотрите, йде опасность. Ракетно-дронами остається. Тут є хороші карти для наших ребят. Ну, к сожалению, если мы говорим про Запорожье на ближайшее время, вот для мирного населения, Запорожье, я уже говорила, избегайте большого скопления людей. Вот здесь опасность обстрелов идет разная. Дети. Угу. Чем-то сильным могут обстреливать ночью в то же время. Очень много на эту тему просто... Ну, к сожалению, в Запорожье есть любители русского мира. Тут раскручивается эта тема. Ну... Что? Ні, да. Але дивіться, ось у Forbes пише, що Україна збільшила виробництво зброї в січні-березні на 25%. Давайте спитаємо так. Чи вдасться Україні до кінця війни, там, я не знаю, налагодити нормальне своє власне виробництво зброї? От знаєте, коли ти виробляєш зброю, найбільша армія, на якій треба зброя. От, чи вдасться це налагодити? Смотря чого. Чого-то да. Угу. Чого-то ми дійсно наладимо. Да. Чего-то средненько, а чего-то слабенько. Ну, то есть, смотря, да, там же много чего. Дивіться, ну, так само зараз Україна розуміє, що вона там не може там швидко робити літаки. Зато вона вигадала, що вона, ну, там, Міністерство дронів зробило якесь, да? От Україна в альтернативній зброї, тобто зброї надсучасні або інші, вона зможе, ну, от, посісти якесь чільне місце в світі. Знаєте, коли ми щось таке робимо, яке альтернатива? Зараз зрозуміли, що там артилерія, кажуть, не дуже треба. Це можуть бути дрони. Чи зробить Україна щось таке виробництво зброї, яке надсучасне, яке замінює всі старі зразки? Ну, смотрите, ну, допустим, уже дрони ми такі ж зробили, да, которыми заинтересовались даже в Канаді, заинтересовались, да, в других странах, которые готовы даже их закупать, ну, потом. То есть разработки такие есть, и мы их действительно делаем. Но есть еще такое, знаете, есть еще нечто, что еще впереди, сюрпризы еще впереди.
Я, чесно кажучи, дай Бог, ми це говоримо, я прям так радію, серце щемить, але дай Бог, щоб не втратити всі ці кадри талановиті, які нас це можуть робити, тому що я вам чесно... У нас дуже скажу... люди, я говорю, наскільки у нас люди ізобретательні, і скільки у нас талантливі, рукаста, да. Головасті, ну, це взагалі... Дай Бог, але дивіться, друзі, так як ТЦК бігає по вулицях, так само інші рекрутингові компанії, типу ТЦК, американські, які шукають талановитих дітей, людей, вони вже працюють давно. І вони вивозять кращих, пропонують їм великі гроші. Я в мене був на каналі один хлопець, я його знаю, і ми робили інтерв'ю, він дронщик, він вчиться в Канаді. Я думаю, що йому запропонують дуже класні речі, класну роботу, тому що людина талановита. І я бачу, що вони наших шукають, вони користуються оцим етапом війни, коли можна переманити, коли вони особливо Україні не треба. Але питаю, в цьому році ситуація з тим, щоб розвивати свої власні кадри, робити ці інститути, якось, ну я розумію, що це не одного дня справа, але чи буде щось зроблено, щось змінене, щоб люди залишалися тут працювати? В цьому році буде щось зроблено, щоб українці залишалися в Україні і працювали. Видите, подвешенное состояние, к сожалению, подвешенное. Шкода. Не сейчас, видите, позже. Да, коли народяться нові, я так зрозумів. Дорогі любесеньки, там... Не то, что новые, а вот, ну вот, после вот этих событий. Ну, это больше показывает все-таки тот год. Наступний? Ну, дай Бог. Да, дальше туда. Там говорили, ми говорили про Закарпаття, а в Закарпатті там все робить клан Балох. Він це ж друзі Медведчука, оцих СДПО, регіонів. І мера Мукачева, Балога Андрія, його посадили. Типа заарештували. Але він заплатив 30 мільйонів гривень заставу і вийшов. Я вас питаю, чи все-таки вдасться... ну, не знаю, змінити владу, от якусь зробити рокіровку на Закарпатті, в Закарпатській області, поміняти оці старі клани, щоб якась нова влада зайшла туди. Удасться, це буду робити. Удасться, как будут пытаться делать как можно быстрее, тут карта скорости. Ну и реально все разумеют, что это треба, так? Я так разумею. Что уже разумеешь, что далее... Там а такие, вот... там у них это шалены гроши крутятся. Да. Тут питанечко про... Дуже цікаве питанечко, тільки що я прям подивився для вас, дорогі любасеньки. Наша влада робить все, щоб люди тікали. Друзі, яка влада? Взагалі влада, 33 роки чи 32, так, 32 роки нас люди виїжджають. Ну що ми можемо зробити? Таке життя. Так робиться. Але треба шукати, розвиватися і не впадати в паніку. Люди питають, часто було запитання про Олену Зеркаль. Вас теж питали мільйон разів, що вона буде президентом. І цю інформацію дуже сильно розкручують. І люди питають, хтось тільки що зараз навіть скажу прізвище, ім'я, якщо є. Чи вона працює на Порошенка? Просто люди питають. Смотрите, я робила розклад по поводу її президентства. Я робила не один розклад. Робила давно, ще до війни на неї розклад. Ого. Вона достатньо умна. Талантливая, она с характером. Mm-hmm. Она очень с характером. И если она сама захочет, то да. Вот только в том плане, если она... Она знает, что такое политика, понимаете? Она знает mm-hmm. все это. То есть у нее стоит вопрос, надо ли ей это вообще. Да. Работает Елена Зеркальна Порошенко. Ну, здесь нет карта, говорит, нет. Нет, ну дай Бог. Ну, люди, відповідь отримали, дай Бог. Видите, в информационном пространстве есть некая хитрость. Угу. Она, ее тяжело, понимаете, у нее такой характер. Ее тяжело, вот, чтобы она как вот, знаете, сама по себе, да, вот, делает работу классно сама по себе. Вот как где ей хорошо, где ей комфортно. Ну так, ви знаєте, такі ж президентами не стають. Особливо в нашій країні. Дорогі любесеньки, ставимо лайк, а ми рухаємося далі. По коварному плану, цьому хитрому, гедотному московитів росіян, Запоріжжя, ми зрозуміли, не вдасться.
там в тих табличках, які вони знімали, є ще і Херсон. От Херсон буде знову окупований росіянами. Вони ж смотрели, Херсон окупували. Друзі, я знаю, що ми б дивилися, але ви ж реагуєте на російський псу. Та ні. Я змушений ні. Просто, ну слава Богу. Ні, ні. Таке цікаве питання, ось Оксана Козачук. Добрий день. Тільки доєдналася, а було питання щодо ситуації з світлом? І питання, нам підвищать тариф до 10 гривень і дадуть світло? І скажуть, світла достатньо. По десятки світло є, а по 5 гривень маловато. Питаємо, тариф піднімуть і світла стане вдосталь? Отак. Чи піднімуть ще більше тариф? Да. Тариф піднімуть і світ появиться в Україні. Ну, тариф піднімуть, світ появиться. Ну да, тут, понимаете, тут, да, в таком, ну посмотрите, какие, тут, во-первых, старший аркан маг, да. во-вторых, это, ну в своих интересах это все делается, да. То есть не в интересах государства и людей, да. А четко в своих интересах. Угу. Друзі, ставимо лайк, ми зараз перейдемо на інші міста, але цікава інформація. Пентагон зміг, кажуть, зупинити роботу сотні незаконних старлінків, які у росіян на фронті. Так, чи зупинив Пентагон роботу старлінків, чи обмежив її ті, що в росіян? І тоді питаємо, може, чи росіяни і далі можуть спокійно користуватися старлінком, що там змінилося? Дійсно, Пентагон... ограничил Россию. Действительно, это правда. Если делаю. Ну да, да, тут все карты говорят, да. Приложил к этому усилия, да. Тобто, ты означаешь? Какие-то ограниченная возможность у них в связи, да. Окей. Рухайте, запитаем тоді про Дніпро. Що чекати Дніпру найближчий час? Могучий стойкий Дніпр. Що чекати могучому стойкому Дніпру? Там, де, ну, производство какое-то, опасность для людей, там, где много, большое скопление людей. Да. Идёт опасность. Производство. И я уже говорила, Днепр, это касается всех, Киева это касается, Днепр, Запорожье, всех очень таких больших городов. Здесь еще идет опасность внутри террористических актов. Там, где большой, вот понимаете, они сейчас таким образом пытаются нас сломать. Угу. Ну так, это же, все, что касается передвижения, перемещения, то, что касается действия вот этих террористических действий, ну, здесь усиленно, просто сверхусиленно работают, чтобы этого избежать. Также перемещение, передвижение и все, что связано с водой, мосты в том числе. Ну, тоді, якщо ви так сказали про Київ, давайте подивимося Київ на найближчий час. Остается опасность, ну это область получается, вода, вы поняли, да, вода, то, что связано с водой, мосты, угроза мостам, свет дальше, свет, и еще я уже сказала, это очень проигрывается, то, что сильно горит. Ну, когда, вот, знаете, душат уже сутки, трое суток. Ну, было у нас, на жаль, такое. Вот обратите внимание на это. Да. Ну, и серьезная, смотрите, серьезная опасность идет. Я разумею. И это сильные, ну, понятно, ракеты, которые, видите, вот эти мощные запускать. Какие-то типа на автобазы, да? Типа такая? Ну, я не знаю, что у нас вот горело. Да, это на автобазы какие-то. Заправки, какие-то базы. Для Киева, да, видите, какие-то идет опасность еще раз. Ну, мощного чего-то. Сильные, быстрые, сильные, мощные, быстрые ракеты. Идет опасность. Боже, дай Бог, чтобы все подбивалось, десь в лесах, чтобы люди все были здоровы, да, радостны. Дивимося Одесу. Тому що, чесно кажучи, щось зайшов в Інстаграм, люди були в Одесі,
так багато людей відпочиває, хоча писали, що мало людей, але на пляжах було немало. От що Одеса? Що чекати Одесі? Одеса. Жемчужина. Одеса. Що ждати Одеса? Одеса. Но, к сожалению, тут ракетно-дроновая опасность остается. Да. Еще. Смотрите, будьте внимательны, здесь десятка мечей. Около воды будьте внимательны. Угу. Целенаправленно, это целенаправленное действие. Понимаете, вот чистость целенаправленное действие. Угу. И опять же, порты, да? Портовая, да, порты, да. Инфраструктура. Инфраструктура. Угу. По карті, якщо дивитися карту найбільш бойових зіткнень там, за добу, за якийсь період, за два тижні, найгарячіше на Покровському напрямку. Реально, там просто вогонь. Давайте спитаємо. Місто Покровськ буде окуповане росіянами? Кожен раз смотримо, ну давайте Покровськ. Там просто, чесно кажучи, така кількість бойових зіткнень, що це просто, ну це ад просто, це просто пекло. Окупація. А ви, і треба донатити, хлопці, бо на всіх, дівчата, бо на всіх напрямках ваша підтримка дуже важлива. Ні, показана Україна. Угу. Ну, в дорогі вони рвуться. Угу. Їх треба ця дорога змерти, ну, дорога життя. Держим. Ну, к сожалению, видите, башня падает. Ну, это понятно, опасность прильотов. А на другому місці йде Куп'янський напрямок. Давайте подивимося таки, Куп'янськ буде окупований? Ми на ближайшее время смотрим вже все время. Да, да. Це найбільший Харків, після Харкова, мабуть, найбільший залізничний вузол. Нет. К сожалению, они его разрушают. И они понимают, что ну, на ближайшее время нет. Они, видите, они смотрят в долгу. Вот опять, зачем им надо подвесить войну в Украине? Они планы строят туда, на долгу. Еще раз, вот то, что касается вот этого направления, ну тут больше харьковское. Именно здесь есть план у наших. Дай Боже, чтобы... У наших план. Боже, Господи. Дай Бог. Подивимося, давайте Львів. Давайте Хмельницький, місто Хмельницький. Хмельницький. Ну, опасность идет. Дети, будьте внимательны, дети. В планах стоит. Область в том числе. Перемещение, передвижение. К сожалению, да, сливают информацию. Будьте внимательны. Тут именно перемещение, передвижение идет опасность. И десятка мечей падает. Область Хмельницкий. Будьте очень внимательны. Друзі, ставимо лайк. А от президент в Брюсселі, ми говорили на початку, сказав, що було б нормально і справедливо з боку ЄС прийняти і Білорусь в склад Європейського Союзу. Давайте, чи буде Білорусь частиною Європейського Союзу? Ну, не сейчас. Ну, как бы в планах, да, в планах. Ну, щоб не віддавати її Росії, розумієте, це ж треба, це ж теж ну, якісь віде. Там якісь політичні, якісь політичні ігри. Тобто, але може бути, да? Може бути? Да. О, кажуть, що поміняли голову Рахункової палати. Оце кажуть серйозно. Давайте так. Це звільнення, це Україна хотіла чи Америка? Бо кажуть,
що через те, що там були проблеми в Рахунковій палаті, ніхто нічого не знає, якщо приходить, що уходить в Україні. Зміна голови Рахункової палати – це робота Америки чи робота України просто? Хто цього хотів? Хто наполягав? Ізвні. Тобто Америка. Окей, бо кажуть, що через... Чи правильно ми розуміємо, що через Рахункову палату вони ведуть аудит всього, що є в Україні? Тобто через те, що там робили, що хотіли, ніхто не знає, скільки чого входить і входило в Україну. Правильно розумію? Ну да, видите, старший аркан Верховная жрица и мир, то есть. Тобто, давайте так, там буде в цій рахунковій палаті, буде сидіти людина, яка влаштовуватиме західних партнерів, чи ні? Чи поновлять цього пацкана, якого кажуть, що незаконно його звільнили? Як там буде? Наведений порядок? Чи яка буде її робота? Ну, давайте наведуть порядок в рахунковій палаті. Чи справедливо там буде, чи ні? Чи знову як було? Сейчас ні. Сейчас не устраивает их то, что там происходит. А потом... Что-то так могут, знаете. А еще никого не назначили? Там его звільнили незаконно, может поновлять. Я думаю, что кого-то назначили. Ну да, здесь какое-то подвешенное состояние, видите? Угу. Там... То наведуть порядок чи ні? Совсем остаточно? Да. Прямо идеально? Это будет позже, это следующий год. Дай Бог хоть наступний, бо я не знаю, чи це реально взагалі там навести порядок. Ну, у мене здесь карта звезди. Эта карта у мене от полгода, год-полтора вона проигрывается. Дуже цікаво, зараз ми почали говорити саме про цю безпекову угоду з ЄС. Давайте перший раз її передивимося. Це безпекова угода ЄС. Вона і це альтернатива НАТО, це і буде військова підтримка чи ні? Не совсем так здесь. Здесь как-то так накручено, вот понимаете, больше она как-то для близира. Вот чтобы прямо так, что она есть. А реальная польза. Реальная польза именно для Украины. Тут какие-то скрытые факторы. Если мы говорим про реальную пользу, это на пользу Украине. Тут есть такие моменты, которые, да, которые... Тут есть моменты, которые действительно... Ну, действительно, я скажу, да, на пользу Украины. Они скрыты, вообще скрыты. Не афишированы, не афишируются. Окей. Ну, я щось так і подумав, що вона, її ж, мабуть, готували довго. Спочатку пішли по країнах окремо, а тепер загальноєвропейський союз. Є, там є дуже хороші моменти. Дай Бог, Господи, дай Бог. Или момент. Ну, по трьом картам я бачу один крайній момент. Там принаймні пишуть, що навіть 24 години буде, якщо на Україну нападуть, знову там, чи коли, я не знаю, чи вважаєте це війна, то вони будуть реагувати. Дай Бог. Ну, здесь так і є, так і є, да, швидко зайти, швидкий заход, да. Тоді я вас питаю, то що, в Україні буде воювати армія Європейського Союзу? Ну, я не вижу цього. Зараз я цього не вижу.
А украинская армия будет воевать где-то? Украинская армия будет воевать. А вот частично украинская армія може десь воювати. Ми навіть не знаємо, що з тими пілотами, які вчаться в Європі, і чи не літають вони десь там, я не знаю, в Африці на F-16, на F-35 і не виконують функції. А давайте спитаємо. Ці військові, які готувалися на льотчиків сучасного авіаобладнання, вони десь працюють вже, пристроєні, тобто вони вже виконують якісь бойові завдання на цих літаках тільки в інших країнах. А это закрытая информация. Друзья. Можете понять. Да, дорогі любесеньки, я думаю, що там вчилися не студенти, знаєте, а льотних училищ, які не бачили нічого, а найкращі пілоти, які були в Україні. Дай Бог, щоб їм гарно, їм хоч гарно платять, спитайте. Дима, здесь выпадает жрица, то есть опять? Тема закрыта. Уйдите, да, как бы уход от этой темы. Уход, уйдите. Ну, 4-5 где-то вот так. Тобто все-таки до виборів да, в Америці. Да, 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 да. Друзі, запам'ятайте це, щоб не повторюватися. І людина вже писала мені, що ми забули про Луганщину. Що Луганщини нема, нікому не треба вона. Я вас питаю, доля Луганської області, що буде в Луганській області в 24-му році? Що буде в Луганській області в 2024 році? Ну, здесь как вариант, они вообще говорят за Луганщину, смотрите, пока она закрыта, ну, еще не ясно, да? Все-таки, я думаю, она будет переговорным путем возвращаться. Вот у меня было такое, переговорным путем изначально. Что ждет? Сильное давление на людей, там тяжело. Ну, как всегда, какие-то подлые, коварные действия, ничего нового. А вони повернуться в склад Украины? Я же сказала, да, путем переговоров они где. Скорее всего, я же показала, путем переговоров. Да, дай Бог, потому что, друзья, не втрачайте веру. Ну, карта семьи, видите, целостности идет. Ну, так цікаво, что аналитики кажут, что переживуть цю війну ті люди, які адаптуються. Все-таки треба якось адаптуватися. Ну, це така важка порада – адаптуватися на окупованих територіях і не здавати свою себе, розумієте? Ну так, да, це дуже тяжело, особливо, ну ви ж розумієте. Отак, дорогі друзі, дякую, що були сьогодні з нами. Поширюйте цей ефір в Фейсбуці, обов'язково підпишіться на канал пані Олени, на мій канал, донатьте на реп-системи, на дрони FPV-шки для хлопців 68-ї бригади. Дуже дякую вам всім, пані Олена, обіймаю вас. Прекрасно, тихо, спокійного вечора і ночі. Все, що було найкраще. До побачення. До зустрічі.